Не всі українці змогли виїхати з Піднебесної. Один з тих, хто там залишається – Андрій Дрофа. Він про евакуаційні рейси до України навіть не знав. З нами Андрій розмовляє з пекінського метро. Позаду нього, замість звичного натовпу, порожній перон. Стань возле Пекіна, це сусідня провінція, Хебей, тому процент і вероятність зараження іменно здесь дуже велика. Каже, китайці намагаються виїхати до родичів на Новий рік у віддалені провінції. Люди знають, що потрібно як можна менше знаходитися на вулиці, підохраняти. Анонімні телеграм-канали, аби підняти рейтинги, розповсюджують масу страшних кадрів з Китаю. Та більшість цього відео – неправда, яка лише продукує страхи. Рандомно взяти із китайського інтернету відео, де абсолютно не підтверджено ні дата, ні локація, ні місце.